Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com, і ми підходимо до теми займенників з Some, Any, Know і Every. Це хіба найвідоміша група займенників, після, звичайно, особових. Це неозначені, заперечні і вказівні займенники. Зараз подивимося, які це займенники взагалі можуть бути. Отже, в нас можуть бути, зокрема, самі ці слова «some», «any», «know», «every». І крім того, тут в цей список попадають «somebody», «someone», «хтось». «Someone» може писатися разом, може писатися окремо, це вже таке. «Судиш щось», «something», то було «хтось», тепер «щось», і «somewhere», «десь». Далі «anybody». Зараз ми побачимо логіку. Знову таки хтось, anyone, знову хтось, anything, знову щось. Нібито все те саме. Anywhere, десь або будь-де, теж можна так говорити. Відповідно, очікувано буде, що якщо буде no, то буде nobody, ніхто, no one, теж ніхто, nothing, ніщо і nowhere, ніде. І залишається every. Everybody – це кожен або всі. Everyone – відповідно теж всі. Everything – все або кожна річ якась, будь-що. І everywhere – всюди. І тут можна було б закінчити, але виникає питання. Якщо в нас somebody і anybody, фактично має одне і те саме значення, коли що нам вживати. І чи є різниця між somebody і someone, anybody, anyone? Що вони взагалі означають і як вони вживаються? І для цього намалюємо табличку. Тут весь фокус в тому, що вони вживаються просто залежно від того, який тип речення в мене є. Почнемо звідси. Якщо ми так на них подивимося, то можна розділити їх на три категорії, або навіть на чотири категорії. Тобто оці першооснови, якщо так можна сказати, ядро, some, any, know і every, якщо вони щось взагалі означають, а вони означають. Далі можна виділити людей, бо body і one – це явно про людей йдеться, про речі йдеться, або предмети. І далі про місця. Так ми і зробимо. Виділимо, напишемо собі тут місця, предмети, люди. І напишемо ще, хіба що, кількість. Це не зовсім вірно, але я, чесно кажучи, не знаю, як краще це написати. І далі уточнимо ще таке. Речення у нас можуть бути питальні, можуть бути заперечні і можуть бути розповідні. Спочатку розберемося, що відбувається, коли в нас розповідь. Поставимо плюсик собі такий. Отже, якщо в мене кількість, то це може бути some, це буде декілька, або трохи, або any, теж декілька і трохи. Але краще було би сказати будь-яка кількість. Це тоді, коли мені не важливо, скільки там чогось є, some apples, any money і так далі, і так далі. Треба зауважити, що і some, і any можуть вживатися як з лічуваними іменниками, так і з незлічуваними іменниками. Їм абсолютно байдуже. Вони будуть означати різні речі, але вживатися будуть зі всіма іменниками. Далі люди. І з людьми в нас буде someone або somebody, і це буде перекладатися хтось або anyone. І anybody. Це трошки різкіше буде звучати. Хто-небудь. Йдемо до предметів. Предмети, відповідно, something, щось і anything, що-небудь. І далі місця. Somewhere, десь і anywhere, будь-де. Тобто, якщо ми подивимося на закономірність, any вживається тоді, коли мені нібито байдуже. Що саме мається на увазі? В якій кількості щось знаходиться? Хто це? Що це? Де це? Мені це не так важливо. Я можу ставити any. Але коли ми вживаємо any, ми виглядаємо трохи неформально. Якщо це наша ціль, no problem. Наступний випадок – це коли в нас питання. У питаннях в більшості випадків побачимо any, і воно буде означати абсолютно те саме. Тобто якась кількість або якийсь обсяг чогось. Але також може бути і сам іноді. Це коли питання в мене з питальним словом або ввічливе питання. Питання з питальним словом називається спеціальним, це що, де, коли, чому там і так далі. Або ввічливих проханнях у виді питань. І далі вся ця картина буде продовжуватися у всіх наших випадках. Те саме буде відбуватися з людьми, anybody насамперед.
І може бути somebody або someone. Знову ж таки, коли в мене ввічливі прохання або спеціальні питання. Те саме із предметами. Anything і something. Ну і очікувано, що з місцями буде абсолютно все те саме. Anywhere і somewhere. Далі в нас заперечення. Далі цікавіше. Бо нарешті ми позбудемося цих сам і any. І тут у нас намалюється на всі випадки життя no. Можна сказати ніякий. Або ніскільки. Ну і іноді може ще бути not any. Жоден. Ну і далі в нас буде nobody. Ніхто. Або no one. No one, до речі, пишеться окремо. На відміну від цього решти, що пишеться разом. Ну і, звичайно, може бути not anyone. Або not anybody. Теж ніхто. Відповідно з предметами nothing. Ніщо. Або нічого. Ну і, звичайно, може бути not anything. Далі в прикладах ми побачимо, як це not anything взагалі може вживатися в реченні. Ну і, відповідно, nowhere, ніде. Ну і, звичайно, not anywhere теж може бути. І остання група – це, ну і далі, ще одна група вказівних займенників – це ті, що з every. Вони, в принципі, можуть вживатися взагалі всюди, і в питаннях, і в запереченнях. Їм якби то все одно. Every – кожен або всі. Відповідно, everyone або everybody. Знову ж таки, всі або кожен. В основному всі говориться. Як не дивно. Далі everything – все. І everywhere – скрізь або повсюди. І тут можна зупинитися. Це, власне, всі займенники вказівні, заперечні, неозначені, які пов'язані з some і any. Я обов'язково зроблю на них вправи. І, напевно, вправ доведеться робити побільше, тому що вони дуже часто вживаються в різних ролях. Скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.